Вітаю в ефірі новини на відкритому, у студії Аліна Мирко. І про головні події вівторка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Чотирирічного хлопчика з Донеччини, який випав з вікна багатоповерхівки, лікуватимуть у Дніпрі. Центральним проспектом Дніпра відновили рух транспорту. Як живуть та соціалізуються особливі діти у Дніпрі. Вулицю Короленка у середмісті Дніпра перекрили на ремонт ще півроку тому, проте роботи й досі тривають. І про це все більш детально. Поїхали у Дніпрі, відновили рух всього транспорту у районі будівлі гуртожитку номер 2 Дніпровської політехніки. Це стосується проспектів Яворницького та Гагаріна. Таке рішення ухвалила надзвичайна комісія міськради. У звичайному режимі запрацював електротранспорт і маршрутки. Приватні авто також можуть їздити безперешкодно. Нагадаємо, рух цим кварталом призупинили ще в жовтні в зв'язку із аварійною ситуацією навколо гуртожитку Дніпровської політехніки. В асфальті утворилася глибока яма, а споруда почала просідати і руйнуватися. У міськраді вважають, все через потрапляння поверхневих вод під фундамент будівлі. Різні можливості та рівні права. В Україні понад 150 тисяч дітей з інвалідністю. Та лише малий відсоток з них має можливість навчатися поряд зі своїми однолітками. Як живуть та соціалізуються особливі діти у Дніпрі? У Міжнародний день людей з інвалідністю дізнавалися наші журналісти. Дітей з інвалідністю чомусь згадують тільки перед 3 грудня, коли відзначають Міжнародний день інвалідів. Та останнім часом ситуація змінюється. Батьки об'єднуються, щоб говорити про своїх дітей та допомагати їм соціалізуватись. Наша організація «Серця неспокойні». Наша організація около 3 років. І я хочу, щоб наші мами не сиділи вдома, а общались, між собою збиралися. І навіть якщо в інших містах, наприклад, в Дніпропетровській, ми готові раді їх бачити. Якщо це в іншому місті, пускай в іншому місті між собою збираються, вони ж між собою знають друг друга. Є питання, які турбують батьків. Це і навчальний процес, і транспорт. Зокрема, соціального автобуса, який надає міська рада один раз на тиждень, замало, щоб задовольнити потреби дітей з інвалідністю. Проте мами не опускають руки. І не чекати, поки до тебе прийдуть. Треба буде, щоб самим йти, говорити, що ми є такі, стучатися во всі двері. І люди відкриють просто з-за того, що ви їм надоїдати будете. Чимало в розвитку дітей з інвалідністю залежить від їхніх батьків. Про це не з чуток знають мами, які об'єдналися в благодійну організацію «Серця неспокійні». Вони не сидять на місці. Постійно вивозять дітей на екскурсії, майстер-класи, пікніки. Це допомагає як дітям, так і самим батькам. Та й люди навколо вчаться сприймати дітей з інвалідністю. Я так хотіла всім доказати, що такі ж діти, вони мають право на соціалізацію і таку ж звичайну життя, як інші. Діти, які більш легкі, вони ходять в школу, у них там йде інклюзія, все це, а такі сидять по домам. Зазвичай з особливими потребами дитина та її батьки залишаються наодинці. Але є приклади, які руйнують стереотипи. У цих людей є жага до життя та бажання змінювати цей світ на краще. Наталія Гейман, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Незалежно від свого походження, віку, мови чи особливостей розвитку, діти з інвалідністю можуть виховуватися разом зі своїми однолітками. Це довів інклюзивний фестиваль, який пройшов у Дніпровській школі номер 28. На фесті побувала і наша знімальна група. Інклюзивні діти хочуть та можуть навчатися разом з усіма. Серед них і син пані Марії. Розповідає, каже, хлопчик дуже радіє, що у класі склалася дружня атмосфера і її дитина не виокремлюється серед інших. В минулому році в нашій школі був за рахунок держави сформований кабінет медіатеки, що також важливо для інклюзивних дітей, тому що вони мають там змогу відпочити, прийти в себе і повернутися до навчання. Асистент педагога, який викладає дітям з особливими освітніми потребами, переконана, змішаний процес виховання корисний для всіх дітей. Інклюзія корисна в першу чергу для особливої дитини, тому що це поле для соціальної
і взаємодії з іншими дітьми, формування комунікативних навичок. Це корисно також для звичайних дітей, тому що вони бачать, що є різні діти, що не всі однакові, всі ми різні, але від того ніхто не гірший. Наразі у Дніпрі понад 200 інклюзивних учнів. Сейчас все больше и больше родителей, которые осмеливаются, да, переступить порог обычной школы. И тут речь идет о качестве подготовки специалистов, которые готовы принять особого ребенка в школу, то есть о качестве команды, которая принимает. То есть педагогический коллектив должен быть немножко подготовлен к особому ребенку. З урахуванням потреб особливих дітей на Дніпропетровщині реконструють школи. Створюють у них такі умови, аби кожен знайшов комфорт, затишок і зрештою повірив у себе. Христина Малікова, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Останнім часом все частіше чуємо слово «інклюзія». Це значить, що діти, які мають труднощі у фізичному чи розумовому розвитку, долучаються до активного життя. Вони можуть навчатися і проводити час разом з однолітками. Тобто діти з різними можливостями мають рівні права. Як показує практика, психофізичний розвиток не перешкода для успішного навчання, спортивних перемог, музичних талантів чи творчих здобутків. У цьому переконана й голова громадської організації «Допомога дітям з аутизмом «Особливе дитинство» Світлана Мігульова. І сьогодні вона у студії «Відкритого». Вітаємо вас, Світлана. Добрий день. Розкажіть про свою організацію. Чому вирішили займатися з дітками з аутизмом? 10 років назад моєму сину був поставлений діагноз аутизм. І тоді, столкнувшись з такою колосальною проблемою, як аутизм, в нашому місті не оказалось таких спеціалістів. Тому было принято решение создать такую организацию, чтобы объединить все семьи, которые столкнулись с такой проблемой, и заняться реабилитацией и активным поиском специалистов для этой нозологии, скажем так. Мы пригласили тогда иностранных специалистов, которые прилетали и обучали вот родителей и специалистов. Тогда же наш ребенок пошел и в частную школу, потому что в государственных нам было отказано. Я, конечно, с содроганием вспоминаю тот ужас, с которым сталкиваются родители, потому что непринятие ребенка в школьный коллектив или в детский садик – это колоссальный стресс. Потому что помимо того, что семья получает диагноз, она еще и не получает поддержки от общества. Сейчас, слава богу, все эти процессы уже как ледокол сдвинулись с мертвой точки. И 7 лет назад при обращении в обычную рядовую школу директор 28-й школы сказала: «Да, я приму такого ребенка». И это было очень, конечно, для семьи большой поддержкой в то время. Як пройшла соціалізація вашого сина у звичайній школі? Як він зараз себе почуває? Ви знаєте, він в 7 класі вже, і хоч він залишається неговорящим дитином з аутизмом, але він частина взагалі цього колективу, він з цими дітками з першого класу, і вони його сприймають як частину себе. Тому у нас, звісно, дуже хороші умови, і я дуже рада, що и учителя, и тьютор в нашем классе, они создали такую для Тимофея эмоциональную атмосферу, которая поддерживает его. И даже дети сейчас выступают у нас как тьютор. В некоторых моментах тьютор может отдалиться, а дети помогают Тимофею или там переводят его из класса в класс. Поэтому в нашем случае я вижу, что это позитивный процесс для всех. И для нашего особого ребенка, и для тех детей, которые обучаются с ним в классе. А як ви та ваша родина долали ось ці стереотипи щодо аутизму? Ви знаєте, самое сложное – це неприятие обществом, потому что дети с аутизмом, у них ментальная инвалидность, и она не видна с первого раза. То есть у них как бы они обычно выглядят, у них руки, ноги, голова. Да, они иногда разговаривают, иногда не разговаривают. Но при первом столкновении с особым ребенком и с его ненормальным социальным поведением у общества, конечно, возрастает такой негатив по отношению к маме, что мы неправильно как-то воспитываем ребенка или выводим его в общество, когда должны сидеть с таким ребенком дома.
Конечно, вот это сложнее всего. Но потихоньку информация распространяется, и все больше и больше людей знают, что такое аутизм, потому что, к сожалению, каждая сотая семья сталкивается сейчас с таким диагнозом, и количество детей с аутизмом возрастает. Ви, як голова громадської організації, розкажіть на даний момент, які є умови у школах для діток з аутизмом? Да, сейчас, конечно, государство тратит колоссальные средства для того, чтобы улучшить материально-техническую базу. Но вот вы там как бы и не совсем правильное направление, потому что успешная инклюзия, она зависит от качества подготовки специалистов, которые берут ребенка на инклюзию. То есть это педагоги, которые должны понимать, что делать с этим ребенком. И здесь неважно, какую там купили в ресурсную комнату, там колонну с пузырьками или какие-то там утяжелители или сенсорные дорожки. Здесь важно качество персонала, который принимает ребенка в школу. И от подготовки именно этих людей зависит, будет ли успешна инклюзия. Розкажіть на власному досвіді, родина, яка має особливу дитинку, як вона себе почуває? Вы знаете, я думаю, что наши дети самые любимые и счастливые, потому что у них есть мы, родители. Есть масса детей, у которых нету даже таких вещей. И, конечно, с одной стороны, семья, которая воспитывает ребенка с инвалидностью, испытывает колоссальный стресс, потому что уход за особым ребенком, его социализация, она требует значительных затрат от мамы прежде всего. Но я думаю, что не надо плакаться, потому что есть семьи, у которых есть дети, не получают лекарственной поддержки, и родители ничего с этим сделать не могут. То есть хотелось бы поддержать родителей и сказать, что в нашем случае все не так плохо. Можно этих детей и любить, и воспитывать, и научиться с ними жить. Дякую, Світлана, що завітала до нас у студію. А я нагадую, у нас в гостях була Світлана Мігульова, голова громадської організації «Допомога дітям з аутизмом, особливо дитинство». Медогляд людей з вадами зору його провели у лікарні імені Мечникова. Фахову консультацію могли отримати мешканці області безкоштовно. Акція до Міжнародного дня людей з інвалідністю. Побували на акції наші журналісти. Вікторія з дитинства інвалід з вадами зору. У 6 місяців лікарі поставили їй діагноз катаракта очей. Згодом у дівчини помітили розрив сітківки на правому оці. Лікарі зробили 5 операцій, але око так і не зберегли. Тому зараз має другу групу інвалідності. Для людей, в яких немає фінансів, аби проплатити ці обслідування, я думаю, що ця акція дуже важлива, особливо для таких, як ми, для інвалідів, для людей, які взагалі нічого не бачать, які не мають можливості проплатити ці аналізи. Іван також прийшов на обслідування. Він тут вже не вперше. Проблеми із зором розпочалися також у дитинстві. В ранньому віці робили операцію. І зараз я це вже звернувся, думаю, проконсультуватися, що ми маємо на даний час. Який в мене стан зір трошки. Ну, бачу, ходю сам. Ну, не так, щоб все одно бачу дорогу. І світло теж. У лікарні імені Мечникова пройшла акція для людей з вадами зору. Вона до Міжнародного дня людей з інвалідністю. Провели її спільно з обласною офтальмологічною лікарнею безкоштовно. Это здорово, что медики могут за счет своего времени, рабочего времени, уделять внимание пациенту. Поэтому это в общем-то, назовите это как хотите, может быть, в какой-то степени даже определенный героизм. Почему? Потому что сейчас мало кто уже может просто уделить ближнему и человеку, обычному человеку, внимание и тем более оказать какую-то определенную услугу. До лікарні приїхало майже півсотні людей зі всієї області. Вони мали можливість пройти не тільки офтальмолога, а й інших спеціалістів – хірурга, кардіолога, стоматолога. Таку акцію проводять вже 8-й рік поспіль. Микита Доброславський, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».
З Донеччини на Дніпропетровщину до Дніпра військовим гвинтокрилом доставили 4-річного Давида, який випав з вікна 4-го поверху в Бахмуті Донецької області. Незважаючи на складні погодні умови, дитину доставили до обласної дитячої лікарні на Космічній. Батьки кажуть, син відчинив вікно і сперся об москітну сітку. Вона не витримала ваги і хлопчик впав на асфальт. Отримав травми різних ступенів. За словами медиків, стан дитини важкий, але стабільний. На сегодняшний день ребенок не нуждается в проведении оперативного лечения. К счастью, несмотря на то, что ребенок падал с 4-го этажа, у него нет ни кровоизлияний, головной мозг, у него нет кровоизлияния там, в брюшную полость, повреждения печени, селезенки. То есть ребенок не нуждается в проведении оперативного какого-либо лечения. Правоохоронці кваліфікують випадок як нещасний. Попередньо цей факт кваліфіковано за статтею 15 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто нещасний випадок. І правоохоронці встановлюють всі обставини події. Кінця і краю не видно. Вулицю Короленка у середмісті Дніпра перекрили на ремонт ще півроку тому. Проте роботи й досі тривають. Більш того, на недавній сесії міськради виділили додаткові 2 мільйони на оновлення ділянки. Чому маленька вулиця коштує великих грошей і з яких причин затягнулися роботи – деталі у нашому сюжеті. Вулицю Короленка, аби зробити пішохідною, перекрили на ремонт ще в червні. Однак роботи й досі в розпалі, хоча вулиця не така вже й довга. Незручно, звісно, незручно. Добігаєш за два квартали то туди, то сюди. Звісно, ну, це ж такий вопрос, що якщо треба, то треба робити. Якщо ми бажаємо, щоб наше місто було красиво, привабливо, гарне, то треба терпіти. Я думаю, что это все временно, поэтому наведут порядок, потерпят, ничего страшного. На вулиці вже проклали комунікації, встановили люки, почали заливати пішохідні доріжки. Напередодні морозів висадили платани – декоративні. Натомість зрубали багаторічні дерева – також платани. Сам процес висадки дерев, якщо вони з великим земляним комом, це нормально. Їх можна висаджувати фактично будь-який час року. Якщо вони підготовлені правильно, ці дерева правильно перевезені, транспортовані, то ніякої проблеми в цьому взагалі не бачу, це нормально. Тендер на ремонт Короленка виграла фірма SMD Invest, яка будувала і сквер Прибережний, той самий, який затопила ж перша злива. Ця ж фірма фігурує в судовій справі з розкрадання коштів на облаштування міських пляжів. Загалом на ремонт вулиці з міського бюджету виділили підряднику понад 100 мільйонів гривень. Та, мабуть, цього виявилося замало. І на недавній сесії депутати додали на оновлення ще 2 мільйони. Коли ми побачимо, скільки коштує подібні ремонти в інших містах, там в Івано-Франківську, Львові, то там виходить десь від 20 до 60 мільйонів за приблизно таку ж довжину вулиць. Я вважаю, що тут є спорідненість інтересів у підрядника і міської влади. На думку Дениса Сєліна, ремонт вулиці Короленка можна було завершити за півроку, а з таким багатомільйонним бюджетом і того швидше. У міськраді цю тему не коментують і на офіційний журналістський запит поки що не відповіли. Тож чекаємо на відповідь посадовців. Олександра Філь, Євген Коденцов, Юрій Краснощок, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Румунія стала ближчою. Перше почесне консульство Румунії в Україні розпочало роботу на Дніпропетровщині. Очолив його Віталій Вокша. Новопризначений консул зазначив, що сприятиме поглибленню співпраці Дніпропетровської області та Румунії у таких сферах, як економіка, культура та освіта. Я зроблю все можливе, щоб налагодити ці взаємовідносини, поширювати нашу економічну складову, культурну, освіту і так далі. А все інше, я думаю, що разом ми зможемо зробити якнайкраще. Новопризначений консул вже приступив до роботи. Його офіс нині приводять до ладу та відкриють за декілька тижнів.
Тарифи, земля і Донбас – саме ці проблемні питання тягнуть рейтинг президента Володимира Зеленського вниз. Ще у вересні до глави держави позитивно ставилися більш ніж 70% українців. У жовтні таких було понад 60%. А протягом листопада президент втратив ще понад 10%. Такі дані оприлюднив Київський міжнародний інститут соціології. Що думають дніпряни з приводу репутаційних втрат очільника держави, дізнавалися журналісти відкритого. Народ ошибся. Народ ошибся, и это естественно, так сказать, потому что ничего не делается для людей. Думали, что-то поменяется в лучшую сторону, а получается, что людей не устраивает то, что сейчас происходит. Думал, он не оправдал просто надежд, которые на него возлагали. Угу. Ожидания не оправдались у людей. Не думали, что все и сразу будет, но все и сразу не бывает. Красавчик он. Он лучший. Пускай он дальше и так продолжает в том же духе. Он начинает обратно контактировать с Россией, скорее всего, из-за этого. Например, сейчас он начинает покупать у них электроэнергию и закрывать наши теплоэлектростанции, что есть вообще противоречит всем его словам до этого. Вірші, музика і кіно. Поринути у творчий мікс можна буде на фестивалі військової творчості «Стіл». Його вже другий рік поспіль організовують у Дніпрі бійці та волонтери. На гостей чекають виступи Сергія Жадана, піаніста Майдану Богдана, поетів-волонтерів та учасників бойових дій з різних куточків України. Крім мистецьких виступів, смачна їжа та приємне спілкування. Вхід на фестиваль вільний, хоча благодійні кошти вітаються. Вони підуть на підтримку української армії. Насолодитись мистецтвом сильних, мужніх і незламних можна вже цієї п'ятниці, 6 грудня. Отже, 6 грудня о 16-й годині, нічого не плануйте, приходьте до арт-квартири в Троїцька площа, 3/1, і приготуйтеся бачити щось нове, щось цікаве, проникатися темою війни і не тільки війни. Запасайтеся грішми, тому що вам захочеться щось придбати. Готуйте свої шлунки до смачної кави і зустрінемося там. Творімо добро разом. Відкритий приєднався до благодійної акції «Миколай про тебе не забуде». Пункт прийому подарунків прямо в офісі медіахолдингу. Солодощі, іграшки, канцелярію можна переносити за адресою вулиця Старокозацька, 40Б, 2 поверх. Долучитися до збору подарунків можуть всі бажаючі. Їх передадуть дітям з особливими потребами, з малозабезпечених сімей та з родин атовців. Зиму замовляли, у Дніпрі випав перший сніг. Для боротьби з наслідками циклону комунальники вивели на дороги посипальну та снігоочисну техніку. Насамперед чистили, посипали особливо небезпечні ділянки, мости, шляхопроводи, підйоми і спуски доріг. Вночі синоптики прогнозують хмарну погоду з проясненнями, без істотних опадів. Температура до -5, на дорогах ожеледиться. Тож водіям варто не перевищувати швидкість, зберігати дистанцію і перевзути машину в зимову гуму. На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим і до зустрічі у наступному ефірі.